Так, всем еще раз привет. Сегодня у нас 28 вересня. Продолжаю пилять, косить, рубать, ломать, трощить, складать, пилять, палить. То есть, короче, было так, стало ось так. А потом стало ось так. То есть тут де кучі попіла, тут були такі самі кучі гілляк. Гілля. Поставались тільки одні пеньки. Надо буде їх теж корчувати. Там трошки травичка догорає. Вот такие кучки невеличкие. Ладно, продолжим. Работать далее. Всем пока.